Вчитися до маленьких кошеняток. Мур-мур-мур, так не годиться. Треба спати, треба спати. Кожна мама для маляти колискову заспіває. Прийде вечір, треба спати. Це усі на світі знають. Привіт, друзі! Я вже так за вами скучила. Ви ж пам'ятаєте, мене Марійка звати. І я щовечора вам казки цікаві розповідаю. От і тепер підготувала для вас історію про тваринок. А знаєте про кого саме? Про зайчика і про ведмедика. І той дуже любили смакувати медом. Він такий солоденький, а ще й корисний до того всього. І при застуді допомагає. Ну, це все ви і самі знаєте. Так от, якось зайчик вирішив набрати цілу бочку меду. Йде він з тією бочкою по лісу і зустрічає дорогою ведмедика. «Здоров, клишоногий!» – каже той йому. «Я йду за медом!» Ведмідь дивиться на зайчика і каже: «А нащо тобі бочка така велетенська?» Він каже: «Ну, щоб все забрати!» Ведмідь здивувався та й у відповідь зайчику: «Але ж якщо ти все забереш, нічого бджолам не залишиться, розізляться на тебе і покусають. Треба бути скромнішим і іншим щось залишати, треба з глечиком йти». Заєць послухав та й каже: «Я собі знаю свою науку. Ти, ведмедику, йди з чим хочеш, а от я з бочкою». Пішов він, меду назбирав, а бджоли як напали на нього, як почали кусати зайчика за хвостик, за лапки. Всюди покусали бідолаху, що й мед не зміг додому понести. Повертається такий весь покусаний, хворенький, а ведмідь сміється: «Ну і що, як там в тебе справи з медочком солодким?» Зайчик йому у відповідь: «Нічого не вдалося, покусали мене бджоли з ніг до голови». А ведмідь йому у відповідь: «Я ж тебе попереджав, треба бути скромнішим. От прийшов би ти тільки з глечиком, бджоли, можливо, би нічого тобі і не зробили. А так через свою жадібність ти і постраждав». Ось така от цікава, діточки, сьогодні казка. Сподіваюсь, що ви не жадібні. І знаєте, що обов'язково треба не тільки про себе завжди турбуватися, а ще й про інших, про друзів, про тих, хто вас оточує, про рідних. Ой, стільки всього я розповідаю, ще одна цікава історія чекає на вас далі від бабусі Ольги і її внучки Яночки. Добрий вечір, дорогі діточки! Добрий вечір! Модниська вам будемо розказувати всякі історії із дітського життя. Бабку, я тут такої негодна забути. Ви представляєте, я колись була така скупа і жадна, то у мене 6 садочка було. Ні з ким імся не хотіла ділити, нічим. Кось просить іграшку, я не дам. Дійшло до того, що одного хлопцям за ухо вкусила, бо він мою іграшку взяв побавитися. Аж ганьбами тепер споминати. Йой, та й се мені така онучка. А я тебе так учу. Я про тебе інше думаю. Ай се бощенич, ай бо раз у дівочки увіділа дуже інтересну розмальовку. Я й просила, ай бо вона не отказала. Ну, а як ти думаєш, Яночко, то й не дала з медведикомся побавити, то й ніяку свою іграшку не дала, а хоче, щоб у нас з тобою розмальовку. Бабко, я розплакалася зато, сльозами цяпкали, як у крокодила. Всіння почали втішати. Ай боявся вперла, бо мені іменно розмальовку треба. Дівочка мені... Характер? Дівочка дала мені було помалювати пару картинок, ще й в місті з них. І тоді я порозуміла, як ото приємно робити щось в місті. От тоді я все так роблю. Ну, видиш,
та вже щось лиш береться на тебе. Добруничку, діточки, ангелика вам хранителя. Ангелика хранителя вам всім. Па-па! Ну що ж, друзі, цікаво було, бо мені дуже-дуже. А ще нагадую для вас, що в нашій вечірній казочці існує невеличкий конкурс для вас. Надсилайте свої фотографії до нас на пошту ось сюди з домашніми улюбленцями, а я їх буду переглядати і ще й по телебаченню обіцяю показати. Навіть віршами заговорила, як кумедно вийшло. Чекаю з великим нетерпінням. Ну і, звичайно, бажаю вам солодких снів, доброї ночі. І ось так вам махаю. Па-па!